вітаю. В ефірі програма «Очі». Про найважливіші події дивіться далі у короткому огляді. За незаконний перетин кордону до суду Саакашвілі знайшли прикордонники. Поправлений протокол вже був підписаний Михайлом Саакашвілі. Один у аварійному будинку – будні мешканця городка. Тут немає ніяких умов для життя. Понад 100 тонн книжок і десант іноземних авторів уже завтра стартує форум видавців. Ще більше тематичних кластерів, ніж торік. За незаконний перетин кордону Саакашвілі відповідатиме у суді. Прикордонники таки знайшли політика у готелі в центрі Львова. Із самого ранку намагались передати адмінпротокол екс-очільнику Одеської ОДА. Саакашвілі підписав документ привселюдно, втім лише після того, як його адвокати внесли заперечення та доповнення. А тим часом тих, хто визволяв екс-президента Грузії та вчинив прорив кордону, уже допитують правоохоронці. Усі деталі у матеріалі наших журналістів. Сьома ранку у готель, що за декілька метрів від площі Ринок, навідуються прикордонники у супроводі поліції. Адмінпротокол «Зелені берети» намагаються вручити порушнику у руки, втім, у якому номері мешкає політик, не знають. Врешті Саакашвілі все ж виходить до прикордонників і намагається ознайомитися з документом публічно. Я надаю вам зараз на даний момент цей документ для ознайомлення, а саме протокол про адміністративне правопорушення, вчинене 10 вересня в пункті пропуску щодо незаконного перетину через державний кордон даної особи. Процес підписання триває декілька годин. Представники Саакашвілі певні, протокол складений із порушеннями, без присутності політика та ще й переданий із запізненням. Протокол про адмінправопорушення складається протягом 3 годин з моменту виявлення адміністративного правопорушення. Вельмишановний представник Державної прикордонної служби заявив, що правопорушення було виявлено 10 вересня. Сьогодні нас, як ви бачите, 12 вересня і протокол складається явно з порушенням 3-годинного строку. А ще адвокати зазначають, ніякого прориву кордону 10 вересня не було. Таким чином Саакашвілі просто евакуювали через смертельну небезпеку на начебто замінованому пункті пропуску. Ми були саме в Україні, всередині України, ні Польщі. Ми вже були там, згідно всім процедурам. Ми віддали їм свої паспорта, чи показали того, що вони не брали. Ми показали мою заяву. Народні депутати показали свої дипломатичні паспорти. І точно так вони казали, чи не наша справа? Це звертайтесь до очільників, наша справа з вами не спілкуватися. Прорвався законно чи ні, вирішуватиме суд 18 вересня. Адмінпротокол Саакашвілі підписує, лише вносить поправки. Якщо провину політика доведуть, йому загрожує штраф від 3,5 до 8,5 тисяч гривень. Політик пообіцяв, у Мостиська приїде. Розгляд справи відбудеться 18 вересня на 15 годину. У разі зміни дати, відповідно, є номер адвокатів, до кого буде доведено Мостиський суд. Це не є рішенням, яким визнано порушення ним правил перетину державного кордону. Це є лише позиція. Вони направлять даний протокол до суду. Тим часом 5 учасників акції, які допомагали Саакашвілі незаконно перетнути кордон та нападали на правоохоронців, затримала поліція. Христина Величанська, Антон Лакіза, програма «Очі». А поки правоохоронці намагаються притягнути до відповідальності Михаїла Саакашвілі, травмовані під час недільного штурму прикордонники і досі залишаються у лікарні. Наразі їхній стан стабільний, вони не потребують особливого медичного втручання. Під наглядом лікарів уже 2-й день перебувають 11 службовців прикордонного загону. Під час сутичок з буцімто активістами вони отримали численні забої. Незабаром їх мають випустити з лікарні. Нагадаємо, інцидент стався 10 вересня на пункті пропуску Шегині-Медика, коли невідомі на чолі з екс-очільником Одеської ОДА Михайлом Саакашвілі прорвали кордон. Вони почали нас силоміць розтягувати, відтягувати. Мене було повалено на землю. Наслідок того отримав удар в ногу. 3 чоловіка отримали пошкодження плечового поясу, це закриті тупі травми зв'язочного апарату. 3 чоловіка травми ніг так само. 1 травму голови, до 2 був підвищений тиск після емоціонального зриву. А тим часом під Львовом у Винниках правоохоронці перевіряли 500 ветеранів батальйону «Донбас», які буцімто і були на кордоні 10 вересня. Місцеві мешканці повідомили, ймовірно, військові озброєні та мають вибухівку. Правоохоронці перекрили в'їзд до Винників, усіх обшукали, зброю і справді знайшли, однак бійці мають на неї дозвіл.
Мікропроекти в дії. Досвід реалізації обласної програми на Львівщині переймають сусідні регіони. Сьогодні чиновники та представники територіальних громад обговорили результати роботи за останні декілька років. Підсумували, 2017-го у конкурсі перемогу здобули 619 проєктів. Загальна вартість – 145 мільйонів гривень. З цих коштів 70 мільйонів виділили з обласної скарбниці. Нагадаємо, конкурс мікропроєктів – спеціальна ініціатива для територіальних громад. Ідеї пропонують місцеві й описують, чого найбільше бракує у їхніх містах та селах. Кому ж дістануться кошти на реалізацію проєкту, вирішують незалежні експерти. Цьогоріч левова частка ініціатив – реконструкція шкіл, дитячих садочків, ремонт народних домів та встановлення вуличного освітлення. Наразі майже 300 ідей уже втілені, ще така ж кількість чекає своєї черги. Суть конкурсу цього року – максимальна сума – це 400 тисяч гривень. З обласного бюджету не більше, ніж 50%, тобто не більше, як 200 тисяч гривень. Решта – це кошти громади. І кошти спонсорів, кошти громадських організацій. Штукатурка, що обсипається, і електричні дроти, які звисають над головою – це не постановочні кадри для фільму, а реальність мешканців одного з будинків у городку. На думку місцевих, аварійний, натомість влада вважає, ще придатний для життя. Всі мешканці, окрім одного, вже виїхали з будинку. Натомість Юрію коменданту йти нікуди. Його побут бачила Тетяна Шпрінгер. Це було раніше конюшня. У коней 100 років тому, ймовірно, були кращі умови, запевняє пан Юрій, який мешкає у цьому будинку все життя. Чоловік бідкається. За останні чверть століття хата почала розсипатись на очах. Вони нічого не робили, не говорять, що це не аварійний будинок, але то є хітрично, то це бала, це на місце. Сусідка Юрія Катерина вже більше року не живе у будівлі. Жінку замучила алергія, нежить, кашель через плісняву. Коли ж народився синочок, вирішила не піддавати небезпеці й дитину. Зараз ми змушені виймати квартиру, тому що тут немає ніяких умов для життя, тим більше з маленькою дитиною. Всі 6 квартир у будинку приватизовані, та сама будівля на балансі міста. Комунальне підприємство може підмалювати фасад чи замінити стічні труби. На капітальний ремонт, як завжди, грошей катма. На поточний ремонт ми можемо витратити на їхній будинок всього-навсього 658 гривень. Тобто, те, що вони хочуть по будинку, ми не спроможні це зробити на такі мінімальні кошти. Місцеві підприємці хотіли викупити квартиру Юрія коменданта, але пропонують чоловікові негідну заміну. Замість квартири у центрі міста – житло на периферії. Їх мати маленький коридорчик і більше не пройти, ні лити. Ванну то зробити в кухні. В міській раді переконують, намагались допомогти людям по-іншому, та мешканці перебірливі. Є рішення комісії про те, що цей будинок не перебуває у аварійному стані, а може бути відремонтовано всередині квартири, оскільки це приватне майно, мешканцями, а ззовні ми їм пропонували дах, фасад, водовідведення від будинку. Я особисто їм пропонував і в кабінеті у мене, і в них там коли був. Вони сказали, що вони цього не хочуть, вони хочуть інші квартири. І поки перебірливі мешканці та чиновники перекладають відповідальність один на одного, молода мама просить бізнесменів звернути увагу на земельну ділянку в центрі городка. І люди, які мають кошти, які мають фінанси, ми би закликали їх, хай би вони подивилися, ми би були тільки раді і за, якби вони нам щось запропонували, нам якісь, взаємовигідну пропозицію. Тетяна Шпрінгер, Павло Замрій, програма «Очі». Квартиру під постійний нагляд, аби не стати жертвою злодіїв, поліція охорони закликає львів'ян встановлювати сигналізації на власні помешкання. З 14 по 30 вересня правоохоронці проведуть соціальну акцію. Усім охочим радять встановити систему безпеки за половину вартості. Таку послугу поліція пропонує не лише на Львівщині, а й по всій Україні. Правоохоронці пояснюють, подати заявку на участь у акції легко, варто лише зателефонувати до інформаційного центру. Для учасників АТО встановлення сигналізації обійдеться ще дешевше – знижка 75%. Поліцейські звітують, зараз під їхнім захистом перебувають 13 тисяч об'єктів. Монтажні роботи – це і оплата за наші послуги. Ми десь проводимо такі акції, щоб збільшити кількість замовників, і десь зменшити так само кількість крадіжок. На території області функціонує 34 наряди груп затримання, що дає нам змогу досить, скажімо так, в швидкі терміни реагувати на дані повідомлення.
А зараз час новини соцмереж. Про усе найцікавіше розповість мій колега Віталій Ковала. Привіт. Привіт, Христино. А скажи, будь ласка, як ти ставишся до того, що сільським маршруткам заборонили в'їзд в центральну частину Львова? З одного боку, це добре, адже поменшає заторів. Ну а з іншого, напевно, незручно пасажирам. Ти знаєш, не те слово незручно. Люди просто у відчаї вже за мить. Повернути маршрутки на вокзал. З такою вимогою мешканці Пустомит звернулися до міської влади Львова. Мовляв, відколи кінцеву зупинку приміського транспорту перенесли з провокзальної на третю автостанцію, що на Симона Петлюри, пасажирам просто немає життя. Переповнені маршрутки і тих не дочекаєшся, та зайві витрати з гаманця людей обурюють. На сайті міськради вони написали відповідну петицію. Звернення підтримало майже 200 людей із необхідних тисячі. Для любителів екстриму до Високого замку прокладуть канатну дорогу. У парку уже розпочалися археологічні роботи на місці майбутнього рекреаційного комплексу. Відео презентацію проекту розробники поділилися в соціальних мережах. Наразі лише створюють приблизний маршрут та шукають інвесторів. Згідно з проектом, канатна дорога матиме декілька станцій, а за годину перевозитиме майже 2000 людей. Львівська політехніка імені Степана Бандери. Думаєте, жарт? Зовсім ні. Саме ім'я відомого націоналіста хочуть присвоїти навчальному закладові. Таку ідею запропонували викладачі вишу не випадково, адже, мовляв, у політехніці Бандера свого часу навчався. Однак поки що ініціатива має небагато прихильників, більшість побоюється. Це викличе резонанс серед поляків. А ти б навчався в політехніці імені Бандери? Ти знаєш, Христино, з одного боку нас, поляки, завжди залякують, що з Бандерою ми не увійдемо до Євросоюзу, з іншого в Києві вдалося перейменувати Московський проспект в проспект Бандери. Тому думка тих, хто вважає, що політехніку потрібно перейменувати на Бандери, я вважаю, як мінімум, є доцільною. Погоджуюсь з тобою. Дякую, Віталіко. А ми продовжимо. Книжкова хвиля накриває. З 13 по 17 вересня вчергове у Львівському палаці мистецтв наймасштабніший літературний захід – форум видавців. Фокусна тема цьогорічного фестивалю – точка творення. На прес-конференції з нагоди проведення фестивалю організатори розповіли про нововведення та цікавинки, які вже завтра чекають на книголюбів. Цьогоріч у форумі беруть участь 168 видавництв, які привезуть до міста понад 100 тонн книжок. У прихильників українського слова протягом 5 днів буде можливість зустрітись з найвідомішими українськими авторами – Сергієм Жаданом, Оксаною Забужко, Юрієм Виничуком та іншими. Також до Львова з цієї нагоди завітає десант іноземних авторів з 24 країн світу. З Великобританії на фестиваль приїде відомий юрист Філіп Сенс та нейрохірург Генрі Марш. Офіційна церемонія відкриття відбудеться у середу 13 вересня о 19:00. В цьому році змінився формат роботи нашого журі книжкового конкурсу і присудження премії. Три журі в трьох різних містах – Київ, Харків, Львів – обирали своїх претендентів на нагородження. Дякую вам за увагу. Якщо потребуєте допомоги журналістів, звертайтесь на нашу безкоштовну гарячу лінію. На все добре!